Минулого року, 24 серпня, під час святкування 30-ї річниці Незалежності України було запроваджено нове свято. День української державності вирішили відзначати у направду історичну дату – День хрещення Київської Русі України 28 липня. Незважаючи на нелегкий воєнний час, у Хмельницькому вирішили не скасовувати планів та напередодні провели тематичну наукову конференцію. Ми сьогодні на етапі утвердження важливої єдиної політичної нації всього українства по всьому світу. Україна переможе тому, що в неї є жива віра. Ми в це віримо. На захід запросили науковців, представників бізнесу, військових, волонтерів та владців, серед яких очільники різних регіонів України. На громади сьогодні покладено відповідальність не лише виконувати свої безпосередні обов'язки, а й справлятися з новими викликами, спричиненими повномасштабною агресією ворога. Так захід України став надійним тилом армії, яка захищає всю державу. Багато чого змінилося, багато чого переписали ті, скажімо, не наші, а совєтські історики переписали нашу історію. І зараз ми тільки зараз починаємо знову ж таки відбудовувати. На конференції нагородили тих, хто своєю невпинною працею наближає нашу перемогу. Це і лікарі, військові, науковці та, звичайно, ті, хто тримає гуманітарний фронт та є безпосереднім провідником між тилом і армією. Це волонтери. Генерал-майор, кандидат педагогічних наук, доцент, ректор Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Дійсно, допомога на передовій дуже потрібна, тому що держава – це ми, кожен з нас – це є держава. І не можна втомлюватися, кожен щоденно нам потрібно працювати для перемоги, тому що кожен день наближає нашу перемогу і кожен день важливий. Ми маємо зберегти життя наших дітей, наших українців. Гості заходу переконані, День української державності наступного року ми відзначатимемо у квітучій та вільній країні.